Село Костреного сину приймало у себе лемків із багатьох сіл Закарпаття, Львівщини, Івано-Франківська та ближнього зарубіжжя. Газдині організували імпровізовані виставки, де представили традиційні вишиті рушники, скатертини, одяглись у вишивані сорочки і сукні. Приготували традиційні лемківські страви, щоб щедро зустріти гостей і учасників свята. Талановиті музики з Хуста вдарили в бубен, заграли гуслі і пішли скликати нарід на свято. З гордістю і малі, і великі несли по селу національний прапор України завдовжки 100 метрів. З особливою цікавістю слухали присутні на фестивалі виступ на левківському діалекті голови Закарпатської ОДА Геннадія Москаля. Любезні мої, всякі били часи в краї, айбо наші лемки сохранили свою неповторну бесіду, говірку, котру не спутаєш ні з якого другого. Вони сохранили свої співанку, сохранили лемки вишивання, малювання і свою оригінальну архітектуру. Більше всього ціниться лемковська різьба по дереву. Дорогі челядники, ми проводимо свій праздник, хоч ситуація на сході України тяжка. Айбо я знав, ось такі свята робити требало. Вони вказують багатство української культури, дають файні емоції в нинішні трудні часи. Василь Мулеса, голова Всеукраїнського товариства Лемківщини, запросив найбільш шанованих гостей запалити ватру – символ свята. Сьогодні на Закарпатті проживає майже 300 тисяч лемків, котрі трепетно бережуть свою культуру, духовність, стародавні балади і пісні. Шановні земляки, цимбори, родичі, вшитким дякую, вже сте прийшли, поуважали нас, та й бажаю щастя, здоров'я, наснаги, мира нам. Обласне свято Лемківська ватра об'єднало людей різних національностей, етнічних груп і довело, що живуть лемківські пісні, образне поетичне слово, запальні танці, в яких збереглась душа великого, мудрого, працьовитого і щедрого на добро народу.